Я Анна. Ви Анна? Ну так. Ви ж казали, вам 45 років. Мені є 45. Ну добре, давайте спробуємо. Отже так, в нас є агенція. І ми займаємося тим, що влаштовуємо вечірки для американських чоловіків, які приїздять до нас в Україну. Чому в Україну? Тому що україночки класні. Ну це ж правда. Правда. А що ті американки, за що їх любити? Готувати не вміють, дітей народжувати не хочуть, працювати не хочуть, постійно купа проблем, скаржаться. Ну, це ж правда. Звісно. Звісно. Тепер ще до вечірки. Ви приходите, приємно проводите час, спілкуєтесь. Якщо ви комусь подобаєтесь, до вас підійдуть. Можете залишити телефон або зустрітися де-небудь в інших умовах. Розумієте, про що я? Так. А тепер, будь ласка, ознайомтеся з нашими правилами.